Усім привіт, з вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде відео про мої покупки декоративки за рік. У мене такий є проєкт, називається він Low Buy, тобто купую я менше, намагаюся купувати менше і не купувати майже декоративної косметики. Тобто колись у мене був такий рік без покупок і він так якось увійшов в моє життя. І майже не купую, якщо в мене є. От, в цьому році я вирішила також показувати подарунки, які до мене приходять. Тобто вся косметика декоративна, яка в мене з'явилася в 24-му році. В мене є списочок один для покупок, один списочок в мене є для подарунків. І також у мене є, я виписую собі по місяцях, яка декоративка в мене закінчилася. От, і потім я хочу такий зробити порівняльний список. Я ще не рахувала. Те, що я буду пам'ятати, це може в кінці року побачимо, буде другий звіт. Те, що я буду пам'ятати, наприклад, з того, що я купила, чи в мене закінчувалось, чи ні. Може, давайте починати дивитися. Тут, напевно, буду вам показувати, як я пам'ятаю, в тому порядку, як це в мене з'являлося. Перші мої покупочки були це помада та олівець. Я дуже хотіла саме ці відтінки. Помада від La Mer, Powder Drop, відтінок 402 Spicy. Ось такий красивий нюдовий колір. Я його дістала, хоч він у мене не був в косметичці. До речі, в червні я косметичку не зняла. От, бо мені захотілося цією помадою користуватися. Я купила її в січні, якщо я не помиляюсь. І вона мені тоді сушила губи, негарно виглядала. Зараз влітку цього немає. Можливо, просто в мене були тоді пересушені губи. От, і у мене ще жодної помади не закінчилося. В мене закінчився такий тінт бальзам, але який я використовувала як помаду. Щось із блисків закінчилось, а от повноцінної помади стік не закінчилося. І олівець від La Mer, також 410 відтінок. Я немало користувалася, от, але колір дуже-дуже гарний. Мало користувалася, бо добиваю інші свої олівці. І жодного олівця в мене не закінчилося за півроку. Ось такий красивий відтіночок. Так. Далі в мене були покупочки на сайті Notino. Я придбала собі ось такий бронзер і ось таку підводку. Так, бронзер – це Physicians Formula Butter Bronzer, відтінку Light Bronzer. Давно я його хотіла спробувати. Зараз влітку я частіше ним користуюсь. Він мені гарно підходить. Бачите, такий. Він матовий, але якийсь на руці, наче здається, як сатиновий. Гарний бронзер, у нього приємний аромат кокосу, я думаю, ви знаєте. Ну і ця підводка, це моя улюблена підводка. Вона ще, як ви бачите, в упаковці, тобто я її не відкривала. Waterproof, це з такими крапочками водички. Вона більш стійка, ніж проста версія. В мене одна підводка закінчилася, одна є в користанні і оця в запасі. В принципі, коли я її замовляла, мені не було в ній необхідності, але була акція, якщо ти придбаєш там два продукти Physicians Formula або на якусь суму, то можна отримати подарунок. Я хотіла лише бронзер, але підводку я взяла, бо я знала, що я буду користуватися нею рано чи пізно, коли моя закінчиться. І ось такий в подарунок. Рум'яна від Physicians Formula відтінку Plum Rose. Я часто їх бачила в дівчат у відгуках і мені було цікаво. Я ними взимку користувалася. Це дуже такий дивний відтінок на перший погляд, але він повсякденний. Навіть зараз, мені здається, на свочі його зовсім не видно. Не буду дуже розтушовувати. Він такий розоватий. Не знаю, чому він плам називається. Такого слабового в ньому я особливо не бачу. Його помітно на обличчі, він непогано освіжає. Мені сподобалось ним користуватися на зимовий період. Зараз
чомусь я їх відклала і так і не користуюся. Так, також у мене були покупочки від Maybelline. Ось такий тон Superstay 24 години Skin Tint, відтінку 02. Він у мене якраз ось так стояв, і я бачу, що його вже менше половини. Я в травні його відклала з косметички, а так я ним користувалася декілька місяців поспіль. От і в серединці можна бачити. Мені він дуже сподобався, він такий легенький, перекриває деякі недоліки, але повністю не маскує. Легка така текстура, шкіру не обтяжує, безпроблемно наноситься. Ну, коротше кажучи, мені він дуже сподобався. Я думаю, що в липні, до речі, зараз якраз поки цю косметику вам показую, то одразу зберу косметичку на липень. Ось, і такий він сяючий залишає фініш, але ж я використовую пудру, дуже сподобався саме цей відтінок. І хочу користуватись, не буду перевертати, щоб він у мене так стояв в такому стані. І також я взяла туш, яку я хотіла спробувати. Це моя улюблена туш Lash Sensation, лише відтінок Бургунді Браун. До речі, влітку зараз я рідко роблю макіяж, і коли роблю, то я роблю такі світленькі тіні, підводку не використовую, використовую олівець і коричневу тушу цю. Вона на очах, ну, не видно такого прямо відтінку бургунді, більш до коричневого, і то, ну, не зрозуміло, що це прям кольорова туш, знаєте, як якщо б я взяла синю чи зелену, а тут такі більш натуральні вії, ніж з чорною. От. Також я купувала два олівці від Крістіан. Так, до речі, тональних засобів не закінчилось. Бронзери, рум'яна не закінчились. Але мій попередній бронзер я перепресувала разом з рум'янами, то можна сказати, що бронзера в мене повноцінного немає. Він там окремо йде відсіком, але саме бронзер набрати неможливо. Я їх змішую. Тому, ну, напевно, так, бронзер я замінила, той, що закінчився, рум'яна не закінчились. Підводка от одна закінчилась. Тональних кремів не закінчилось, туші в мене закінчувались. От, але це така якби альтернатива, бо саме коричневої туші в мене не було. І вже давно не було. Колись я пробувала, вона була не дуже вдалою, мало помітною на віях, і я розчарувалася, бо вона ще була з таким коричневою, ще золотиста якась. Тобто якась прозора, просто ці блискітки золотисті додавала. Два олівці від Крістіан. Я купила в 01-03 відтінку. У мене один олівець закінчився від Eveline, але я його, напевно, викинула, не зберігла в порожніх баночках, бо я збираю за рік, так? Ну, тому його не буде. Значить, в мене 04 був в кінці минулого року, мені Віка подарувала, і він мені сподобався, і я захотіла більше відтінків спробувати, бо я зазвичай користуюсь двома. От, і вже я всі три відкрила, всі три використовую. Це в мене зламаний стержень, але користуюся. І це 03. Ось такий. Не знаю, наскільки мені їх вистачить. Напевно, до кінця року не вистачить цих двох плюс того третього. І буду ще купувати. В принципі, це непогані, дуже такі бюджетні олівці. Так, також я купувала пудру від Kiko. Ось таку, Days in Bloom, це сяюча пудра. Сяючих пудр у мене не закінчилось, але закінчилась одна матуюча пудра. І одна вже, ну, закінчується. Це була лімітована така колекція, я вирішила собі купити трошечки в запас, бо мені дуже сподобалось оформлення цієї упаковочки, і потім боялася, що її вже не буде. Сама пудра була мало рожеве напилення, коли воно знялося, вона стала просто білою. Ось, і при нанесенні пензликом, то вона, ну, має такий дійсно рожевий підтон. Мені вона сподобалась.
От. Тому я вже її не беру в косметичку, я її брала в косметичку після покупки, але хочу добити просто ту пудру вже, яка в мене є. Так, також я виграла в розіграші два продукти. Це олівець для губ від Golden Rose в такому темно-червоному відтіночку. Ось такий, такого в мене не було, і я дуже задоволена. Я не часто використовую такі кольори для губ, але повинен бути. І ось таку туш від Paris'а. Так, Fly High Curve. Вона в мене вже в порожніх баночках, бо вона мені не підійшла. Вона з самого початку погано профарбовувала якось вії. Треба було дуже довго з нею гратися. І навіть я пробувала іншу щіточку в цю туш. Сама формула якась не дуже вдала, тому я вирішила не мучитися з нею. Там десь тиждень пробувала її приручити, але нічого з цього не вийшло. І туші чорні в мене закінчувалися, я не пам'ятаю скільки, може дві. Так, я зараз дивлюся в свою коробочку, дві точно бачу. От, ну, це буде вже третя. І я купила також, виходить, я купила два продукти, і третій мені пішов у подарунок. Це ось. Ця туш від Eveline. Ну, тобто я взяла три за ціною двох. Ця туш мені дуже сподобалась. Зараз у мене у використанні. І одну я поклала в запас. Вона дуже класна, дає ефект. Нічим не гірше за Maybelline, але коштує дешевше. Навіть от недавно в Єві вона була по 99 гривень. Ну, в нашій Єві вже її не було. І гель для брів у мене один закінчився. І я придбала один від Lamel Liquid Brow Soap, і він уже, бачите, наполовину в мене використаний. А як дістати з нього цю щітку, то там ще менше. Так. І ще я записую собі, ну, чомусь я так, не знаю, дивлюся, як інші дівчата роблять, в порожні баночки декоративки, показую їх і зберігаю також до кінця року бальзами для губ. От, то в мене також було придбання. Це ось такі бальзамчики від Sierra Biz з ароматом какао. Вони дуже вкусно, смачно пахнуть шоколадом. Тут було 4 штучки. Один я подарувала, один у мене у використанні. Ось такі бальзамик в мене закінчилося. Два це точно, а може і більше. Тому така, це, як би можна сказати, виправдана покупка. І це все, що я купувала в цьому році з декоративної косметики. Поки що найближчим часом не планую нічого купувати. Багато що ще маю в запасах, те, що купувала або раніше, або отримувала в подарунок. От, всім користуватись не встигаєш, але треба. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за увагу, за ваші лайки, вподобайки, підписки. Не забувайте про це дуже важливо. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!